Между нами. Два тижні тому Юлія Ковальчук із розмахом відсвяткувала своє 30-річчя. Здавалось, в житті співачки все триває найкращим чином. Вона займається улюбленою справою, яка до того ж приносить прибуток, а вдома на неї чекає коханий чоловік в особі Олексія Чумакова. Однак такий перебіг подій, схоже, не влаштовував жовту пресу, яка повідомила, що пара вирішила поставити крапку в своїх відносинах. Причиною розриву називали небажання Чумакова офіційно оформлювати стосунки. Повідомляли, що закохані ще у 2010 році прийняли рішення зіграти весілля, проте цього так і не сталося. Більш того, журналісти називали п'ятирічний роман Юлії і Олексія звичайним піар-ходом. Тепер їм набридло удавати закоханих, і вони вирішили піти різними шляхами. Попри зайнятість, а Ковальчук не лише виступає і знімає кліпи, вона також бере участь у різних телепроєктах, Юлія швидко дізналась про чергові плітки про себе. Свою відповідь вона дала вже традиційним для сьогодення способом на сторінці соціальної мережі. Виконавиця написала наступне, цитуємо: «Як же ви набридли, нікчемні, бездарні журналісти, які вигадують повну нісенітницю та ще й друкують це все для людей». Але надовго зациклюватись на цій ситуації Юлі нема коли, вона продовжує працювати. А от скандал, до речі, не такий вже і страшний. Непогана реклама для будь-якого артиста.